компромісної боротьби. Доброго дня, друзі! З першим днем нового року, зі зимовими святами. З вами в ефірі вже у перший день нового року кореспондент сайту 032.ua. Як ви можете бачити, ми перебуваємо на площі біля пам'ятника Степанові Бандері. І сьогодні, 1 січня, у Львові відбувається традиційна акція з відзначення річниці від дня народження провідника організації українських націоналістів. Поки починається вступне слово, хочу зауважити, що зібралося сьогодні тут багато людей, так на око дуже приблизно 300 людей, плюс-мінус. Ось бачимо прапори Конгресу українських націоналістів, чомусь політичні прапори партії «Свобода», хоча анонсовано було, що цю акцію організовує департамент Львівської обласної державної адміністрації. Переважають чоловіки трохи старшого віку, і дехто з них тримає по червоній троянді. І зараз відбувається урочисте покладання квітів до пам'ятника. Зазначу, що з того, що мені відомо, традиційного маршу до пам'ятника Бандері не було. Все почалося буквально 5 хвилин тому. Ось уже виконують «Червону калину» і натовп дуже активно підспівує. Червоно-чорний посеред площі учасники заходу. Ми розвеселимо, а ми, Божі, братів
українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Ой, ярмола калина пощелилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми той червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Тож, для тих, хто ще не підключився, нагадаю, з вами в ефірі кореспондент сайту 032.ua. І сьогодні, 1 січня, у Львові відзначають вже традиційно річницю від дня народження провідника організації українських націоналістів Степана Бандери. На площі зараз відбувається покладання квітів до пам'ятника. Покладання квітів під пісню «Ой, у лузі червона калина». Далі учасники акції виконали державний гімн України. І зараз по програмі має відбутися спільна молитва учасників. Ну, а поки люди моляться, я вам трошки нагадаю про Степана Бандери. Власне, народився він в селі Старий Угранів на Івано-Франківщині 1 січня 1909 року. Тобто зараз ми вже відзначаємо 111-ту річницю від дня його народження. На жаль, один з ідеологів і теоретиків українського націоналістичного руху, провідник організації українських націоналістів, прожив не так багато, всього-навсього 50 років, і 15 жовтня 59-го року в Німеччині комуністичний посланець, так би мовити, його отруїв. За офіційною версією, йому розпилили в обличчя цяністі калі, от, і знайшли Степана Бандеру ще живого, але, ну, вже при смерті. Ось така трагічна смерть була в провідника організації українських націоналістів. На щастя, його справа все ще жива, ми маємо незалежну Україну, в тому числі завдяки нашим українським націоналістам. Ось, відбувається така акція щороку у Львові та інших містах України, де я собі думаю, світу.
Ось небайдужі приходять до пам'ятника Степанові Бандері, щоб вшанувати його пам'ять. І традиційно також влаштовують віче. Цього року також, згідно з анонсом, після спільної молитви має відбутися громадське віче. Послухаємо, хто в ньому візьме участь і що вони скажуть громаді цього нового року. І ще молимося покоїні душі усопшої, раба Божого, преснопам'ятного Степана Бандери, уже нині соди на цю річницю пам'яті у родини отворив, що Господь просив усіх про вини вільні і невільні. Христа безсмертного царя і Бога нашого проси. Господи, ти воскресіння життя і спокій спочилого раба Божого, повік незабутньо, невинобієно, героя і провідника українського народу Степана, Христе Боже, наш ми тобі славі даємо, з предвічним твоїм Отцем, з пресвятим, благим. Доброго дня, я кореспондент сайту 032.ua.ua, ми в прямому ефірі. Розкажіть, будь ласка, чому ви сьогодні прийшли сюди? Я завжди приходжу кожного року. Стати учасників бойових дій УПА і кожного року переможу. Кожного року впродовж скількох? Першого січня. Ну і так буває часто досить. А скільки років вже приходите? Ну, відколи пам'ятник. Відколи пам'ятник були на посвячені пам'ятник, відколи пам'ятник стоїть, тоді приходимо. То ваші батьки були в Русі націоналістів, так? Вони були і є учасники бойових дій УПА. Учасники бойових дій УПА. Що для вас означає цей захід? Бачите, це дуже велике свято, день народження Бандери, тут і Новий рік, і ми чекаємо якихось нових змін, краще, таких покращення життя українців, і в цілому ми чекаємо нових змін. Думаєте, буде покращення? Думаємо, обов'язково має бути покращення, обов'язково. Ще скажіть, як вас звати? Галина. Дуже приємно, дякую вам. Ну, дякую. Інтернет-видання 032.ua. Це його там можна знайти. Подай, Господи, рабу Божому невинобієнному, провіднику і герою українському народу, Степану Бандері, сотвори йому вічною пам'ять. А в новинах тут теж є західні, так? В новинах. Ні, 032. Слава Україні! Героям слава!
До слова запрошується заступник голови Львівської обласної державної адміністрації Іван Собко. Слава Ісусу Христу! Це чесні отці, високоповажна львівська громада. Цей непростий час, ми щороку пам'ятаємо, шануємо нашого героя України, пана Батера. Визначна послуга, провідник Голун. Добрий день. Я кореспондент сайту 032.ua. Ми в прямому ефірі. Розкажіть, будь ласка, чому ви сьогодні прийшли на цей захід? Справа в тому, що ми відчуваємо себе пандерівцями. Як потрібно мріяти? Членом проводу ОУН, Петра Дужого, Верховна Дуже Задорожна. Ми вважаємо своїм обов'язком сюди прийти. Україна була. Думаю, що і наші діти будемо приходити, оскільки батьки померли, батько помер і мати. І ми приходимо, стали їм на зміну, щоб пам'ять про Степана Бандеру не забували, щоб у нас завжди залишалася з нами, була в нашому народі. Тому ми тут. Ви щороку приходите сюди? Так, ми щороку сюди. Як ви думаєте, є в Україні зміни на краще? І це правильно. Це говорити складно, тому що і влада міняється, але сьогодні ми часто бачимо серед молоді. Я думаю, працюю з молоддю, і я вважаю, що молодь людина, нас стає щораз кращою. Змінюється, як завжди, звичайно, є різні люди, які є патріотами, які є більше споживачами, для яких патріотизм не такої немає можливо значення. Але я думаю, що зміни на краще буде. Я оптиміст, так як і мій батько. Я вірю, що Україна буде, що народ буде і має всі перспективи досягнути розвитку, процвітання. І завжди будемо пам'ятати про Степана. Дуже дякую. При свідомості. Ну що ж, поки відбувається офіціоз, ви могли почути, що дуже багато нащадків українських історичних постатей, націоналістів приходять сюди щороку до пам'ятника Степанові Бандери, щоб вшанувати його пам'ять, і в них є оптимізм на краще, що все в нас буде в країні добре. Думати, приймаючи ті чи інші українські рішення, що вони мають бути скеровані, перш за все, на добробут кожної людини. Ось такою Україну бачив Степан Бандера. 111 років. Багато. Але сьогодні ми говоримо про кордони, ми говоримо про українську мову, ми говоримо про все українське. Я вважаю, потрібно не тільки говорити, а справді, що більше діяти. І примножувати все те, що так, діяти. Ти ж ой, куди ж ти діла? Справді, то сусіда. Дуже багато людей цього року прийшли вшанувати пам'ять Степана Бандери, по суті, майже не протовпитися поміж ними, але це, очевидно, позитивне явище. Нагадаю, що вже розпочалося громадське віче сповідання заступника голови Львівської обласної державної адміністрації, яка є організатором події цього року. Ось, як відомо, зараз Львівська ОДА залишилася без голови. Наразі триває перепризначення нового очільника адміністрації. Тим часом всі офіційні події проводить його заступник. Я, правда, не маю того голову. Слава Україні! До слова запрошується керуючий справами Львівської обласної ради Валентин Харма. Це буде подивитися, що була діяльності за незалежність, за волю України. І тому сьогодні
я хочу подякувати кожному з вас за те, що ви є тут. Тому що вам не байдуже і вам не все одно, що відбувається в державі. Вам не все одно, біля якого пам'ятника стояти і святкувати. Тому що ви є та нація і та громада, яка завжди бореться за свою незалежність, за право спілкуватися українською мовою і ходити по вільній українській землі. Рік назад ми тяжко усвідомлювали, що вже сьогодні ми будемо стояти на порозі великих тих змін і випробувань. І кожен з нас має відчувати, що кожен загиблий хлопець за ті роки віддав своє життя за нашу вільну, за нашу незалежну країну. І ми це маємо пам'ятати. І пам'ятати так, як це було 100 років назад, коли наші діди і прадіди так само воювали нашу державу. Я дякую кожному з вас, який цей час прийшов сюди і дійсно кому не байдуже. Всім українцям, всім нашим політичним силам я бажаю мудрості, розуму і Львівської обласної ради. Зичу гарних днів і гарних днів. Дякую Степану Бандері за той шлях, який він намалював 6 років назад. Слава Україні! До слова запрошується заступник Львівського міського голови Андрій Москаленко. Всечесні отці, шановні герої російсько-української війни, шановні борці за волю України, шановне Львівське товариство. Історія України не раз доводила і показувала те, що попри знецінення, попри применшення, попри приховання, вона завжди залишалась героїчною. Вона була героїчною завдяки тим постатям, які її творили. Степан Бандера був, є, і я вірю, що завжди буде залишатися уособленням такої боротьби. Боротьби, коли ти не прикриваєшся національною ідеєю, а навпаки прикриваєш її. Коли ти віддаєш найцінніше, що може бути, і не знаєш, що буде в майбутньому. Але віриш. Віриш в перемогу. Постать Степана Бандери – це була як образ боротьби за всю Україну, за велику нашу Україну. Звичайно, що для Львова Степан Бандера завжди буде залишатися в нашому серці. Не лише тому, що він тут навчався, не лише тому, що він тут боровся, не лише тому, що він мав насправді непрості роки, але й тому, що він, як би не було складно, він гуртував, йшов вперед і перемагав. Перемога – це саме те, що сьогодні потрібно нашій країні. Львів завжди був, є і буде особливим містом для нашої країни. І я хочу ще раз підтвердити від імені нас всіх з вами тут, що Львів був, є і завжди буде цінувати Степана Бандеру, тому що він сьогодні як ніколи, завжди як ніколи, тому що історія наша доводила, що ми кожної хвилини, кожного дня маємо боротися за нашу країну. Слава Україні! До слова запрошується депутат Львівської обласної ради Руслан Кошулинський. Ісусу Христу, шановне товариство, 111 років тому маленький Степанко плакав, а всі сміялися, всі раділи, бо народилася велика, гарна і щаслива, напевно, дитинка. Напевно, тому ми сьогодні маємо також радіти, що маємо за честь бути послідовниками такої людини. Менше політики, казали сьогодні. Ну гаразд. Великий день, 1 січня. Всі послідовники.
прийшли сюди вшанувати його і усміхатися, і радіти, тому що ми маємо таку нагоду. Ми всі проживаємо своє життя, і хтось згадує своїх попередників, напевно, навряд чи все життя згадує, а згадує маркери, базові цінності, які залишила ця людина. Дуже цікавий для мене є приклад Степана Андрійовича. Приклад незламності, непристосуванства. Добрий день. Я кореспондент сайту 032.ua. Ми в прямому ефірі. Розкажіть, будь ласка, чому ви сьогодні прийшли сюди? Було багато політиків, було багато різних людей, але чомусь саме йому ми ставимо пам'ятник і чомусь йому ми ставимо наш вірець. Степана Бандери, нашого. Власне, ця незламність, непристосуванство. І в їхній час, час Степана Бандери так само казали, ой, не на часі. Справді хотів зі а нас схід не зрозуміє. А давайте менше зло. Отут будинок і зараз. Але всупереч цьому він показував робити своє. Знали бандерівці, що менше їх. Знали, що сильніший ворог, чи московський, чи німецький, чи польський, але байдуже йшли далі. Не питалися бандерівці, скільки ворога. Питалися, де ворог, і готувалися до бою, і перемагали, тому свою державу втілювали. Всупереч всьому, не боялися і не пристосовувалися. Другий маркер, який для мене був базовий в життєвому шляху Степана Бандери, то так званий голод до свободи. Завжди, усюди. Переживати за власну незалежність. Кожен на своєму місці, де би він не був, який би українець, в якій би частині світу, завжди за своє, за свого. Чи він підприємець, чи він лікар, чи він юрист, чи він вояк, завжди дбати за своє. Так само і сьогодні, в сьогоднішньому світі, ніхто, ні один документ не гарантує міжнародної свободи і незалежності України. Тільки ми зі своїми потужними збройними силами, надсучасними, надфаховими, надозброєними можемо себе захистити. Тільки кожен українець в своїй українській Україні дбатиме за свою державу. Іншого варіанту, та я казав, Степан Бандера в українців немає, щоб залишитися в цьому світі. Тому, шановні послідовники Степана Бандера, 1 січня, великий гарний день, напевно ж, народив дуже багато нових бандерівців-українців. В цей день народився Степан Шухевич, в цей день народились і мої вже сучасники. Боролися не тільки за народний депутат сьомого скликання, львів'янин, активний учасник Революції Гідності, людина, яка билася з Беркутом так, щоб не один тиждень потім лежала в лікарні, Андрій Міщенко. Тут серед нас є лікар, хірург, учасник війни московсько-української, який спас своїми руками не одне українське життя, Костик Василькевич. Дуже приємно сьогодні згадати міського голову Тернополя, який ініціював зі своїми депутатами, однодумцями, звернення до київської влади про відновлення звання Герой України Степанові Бандері, Сергій Надал. Це всі уродженці 1 січня. Ми всі, українці, уродженці 1 січня, ті, хто себе називає бандерівцями. Тому, шановні бандерівці, шановні українці, опираємось на досвід, на мудрість, на взірець Степана Бандери. Живемо і усміхаємося твердо і впевнено до перемоги. Слава Україні! До слова запрошується голова Всеукраїнського товариства політв'язнів і репресованих Петро Франко. Нас, українців, націоналістів і любого українця-патріота, це повинен бути стержень в житті.
І треба триматися того стержня. Це фундамент українського мислення, що таке патріотизм, і бути яким натхненим, і відстоювати національну ідею, і відстоювати свою українську мову, конституцію держави, захищати треба, відстоювати, і національну ідею треба пропагувати, відстоювати, нагадувати, і за що її справді наші люди помирали. Цей день відзначається в календарі, в українському історичному календарі. Це видатна дата, це видатна українського діяча, просвітянина, Ігор Каленець, організатора різних організацій, і потім вже яку створили вже організацію справді дієву, національно-патріотичну, щоб відстоювати і справді захищати свою права українців під окупаційним режимом польським. Це сьогодні ми спокійно з вами ведемо розмову окупаційними режимами, як від червоних світів, так само від російської окупації німецької. Це і справді, це герой, якого не треба забувати. Це просто треба пам'ятати і передавати нашим вже молодшим ровесникам, нашій молоді. І треба і справді, щоб вона більше приходила і пояснювати. Закон є для всіх. Шана патріотів, дату, видатних діячів, як має бути на найвищому рівні, календарі, а на такому так низькому, пробачте, на низькому медлячкому мисленні. Ті видатні дати, які найважливіші сьогодні. Герої. Ми з вами дійсно, як робимо тут звіт. Бо треба, так, треба вшановувати, як день народження нашого видатного провідника, борця. Ми повинні чітко знати, що ми будуємо українську державу. Як день народження, так і день смерті. Це особою. Ми повинні це вшановувати, не забувати. Це ми повинні приходити обов'язково. Вже заробляв собі на хліб. Приносити квіти, запалювати лампадки, якщо на день річниці смерті. Ну і пластоном треба часу справді виїжджати на могилу, де і справді наш борець, який він заробив, він похований наш герой. І справді треба співпрацювати з діаспорою. Зараз треба і справді, чому немає зараз відкритого телевізійного прямого моста супутникового з нашою діаспорою в Німеччині, в Мюнхені. Напевне, чи мав справді наших українців є достатньо, і наших істориків також достатньо. Могли і справді історичну подію побудувати на фільм, на екран, створити його. І послідні слова, він дуже цікаво розказує нашого провідника Степана Бандери про мову його. Я вас прошу, житті, хто не читав, прочитайте чистечу. Це є база мережі інтернет, випуску на сайтах художнього історичного фільму послідню про Степана Бандери. Треба і справді там унікальні речі. Тому що він описує, коли щоб люди його чули, його промову, згодитися, тому що він став чого він закликав, з негативних сторони Степана Бандери. Що відстоювати, що обороняти, коли він тут по Галичині проїздив, ще раз чекає, так і по теперішній деякий час. Скажіть, будь ласка, як вас звати? Звати мене Олег, я львів'янин. Відношуся вже до тих патріотів, які справді жертовно борються і відстоюють
вашу і нашу тож, свободу. Тож, дорогі бої. Я бачу, у вас є прапор добровольчої та руху ООН. Так, це громадська організація, вона легально зареєстрована. Вона створена вже в 2014 році. Це вже від Майдану. Ми створили ту організацію. І... Ви знаєте, до чого я говорю? До Майдану було, що ми землю повинні зберігати. Інакші структури. Не вільно продавати землі. Була... Але тільки в тому випадку, якщо ми така... є патріоти. Але якщо ми не знайдемо, не зрозумілі, вона була... ми будемо все топтати своє. Під прапором Євгена Конуванця. От є представники, але... Це раба. Ми не раби. Ми все ж таки... Давай. Зав'язуй цю історію. Має все. Два слова. Чим займається ваша організація? Але 150 років назад ти не є офіційний представник. Просвітницькою діяльністю. Просвітницька організація, Олег, не плити дурниць. Ви самі є наші, де ведете до смерті. Не хваліться, що живе ще ваша воля слава. Зрада їх давно стоптала, продала, лукала. Ваші предки торгували людськими правами, їх продавши, породили вас на світ рабами. Не пишайтеся у співах ви козацьким родом. Ви раби, хоч палили нас своїм народом. Україна вам не мати, я вам інша пані, зрадних прадідів нехчерних, правнуків багатьох. 150 років тому назад, Борисовичу Чайку. Слава Україні! Слава Україні! Шукаємо справжніх, правдивих істориків, які би нам трошки допомагали. До слова запрошується повстанець, член Львівського краєвого братства УПА Володимир Кунтий. Треба з істориками, викладачами разом співпрацювати і працювати у школах, училищах. Ну і разом запрошуємо всіх небажаючих, хто хоче вчатися до нашої організації. Таку працю велику, яку провів Степан. Не можна навіть збагнути, скільки описав, скільки на сайті. Згадати про добрі справи. Він не жив для себе, він жив для народу, він жив для своєї землі. Він хотів добра кожному із нас. Ви були щасливі, і були зміни на краще, і щоб наша держава була українською, самостійною, соборною державою. То мені за наше товариство допомогло сказати пару слів. Шановне товариство моє, нам не давали ніякої програми, нам не давали нічого. Ми самі знали, ми йшли, ми боролися, ми знали, що ми є, ми будемо мати свою землю і свою свободу. Нікому не вірте, нікому не здавайтеся. Боріть, не бійтеся, йдіть сміло вперед. Так як наше товариство йшло, не думало, чи то буде добре, чи буде погано. Вони йшли, боролися і здобули нинішній день. Так що, я всіх нині поздоровляю. 1 січня, то є значний день. Кажуть, що ніхто не родиться 1 січня. А такі видатні люди. Слава Україні! Героям слава! Степан Бандера і досі є ідейним натхненником тисяч українців, які своїм обов'язком вважають докласти усіх можливих зусиль для спільної перемоги. Він казав, без власної держави, без визволення, отже і без визвольної боротьби, Україна не може мати ані свободи, ані добробуту, ані якої-небудь тіні демократії. Сьогодні, маючи незалежну Україну, наша боротьба проти ворога триває. І ми обов'язково в ній переможемо, бо з нами Бог, віра і тисячі наших героїв, що сьогодні безстрашно і самовіддано боронять кордон нашої держави. Слава Україні! Героям слава!
великої години спожеш мені і сповня волю. Летом на збір по втраті України кормив нас Бог і гніла ворогою. Летом на збір по втраті України кормив нас Бог і гніла ворогів. І ось ідемо в бою життєвому, твердій міцні, незламні вовраги. Поплачемо свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває. Поплачемо свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Доволіно руїни не згоди, не сміє брат забрати ти один під сина жовти прапором свободи. Звертає без велика і зарізки під сина жовти прапором свободи. Добрий день, журналіст 032 Яйця, інтернет. Я журналіст сайту 032 Яйця, інтернет-видання. Ми в прямому ефірі, можливо, хочете я сказати. Я не чую нічого. Чому ви сьогодні сюди прийшли? Я прийшов до того, що сьогодні день народження нашого патріота, нашого Степана Бандери, першого цього. Я прийшов тут з роботи, і я це, щоб привітати. Хоч за скільки років його день народження. Угу. То ви вперше сюди прийшли? Чи? Ні, я кожен рік тут приходжу, 1 січня, щоб привітати нашого співвітчизника з того, що боровся за Україну. І я хочу бути так, щоб всі, як тут є люди, сучасні, то, щоб йому, його привітати з його днем народження. Угу. І як ви вважаєте, зараз Україна рухається в правильному напрямку чи ні? Ну, то ще я не хочу сказати, чи правильно, але напевно, що повинна Україна рухатись правильно. Так, як сказав нам той заповідник, що ви повинні бути самостійні, ні від кого не залежні. Угу. Ще скажіть, як вас звати? Володимир. Дуже дякую. Ну що ж, ось на такій позитивній ноті завершилося громадське віче з нагоди 111-ї, нагадаю, річниці від дня народження провідника організації українських націоналістів Степана Бандери. Зрештою, як і завжди, цього року зібралося дуже багато людей, патріотів, небайдужих львів'ян, які поклали квіти до його пам'ятника, вшанували пам'ять провідника і нагадали собі черговий раз собі та своїм співгромадянам, куди має рухатися наша українська держава. Ну, а з вами в ефірі був кореспондент сайту 032.ua. Як завжди, дякую, що дивитесь нас і бажаю гарних свят.